Мої солоденькі, всім привітики! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні в цьому відео буде йти мова про ось такі нові палетки від бренду Avelyn. Це новинка на ринку, тому сьогодні зробимо такий невеличкий огляд. І якщо вам цікаво, що то за палетки, з чим їх їдять, то залишайтесь на цьому відео. Поїхали! І так, друзі, я вас трішки приблизила. Будемо сьогодні робити два різних макіяжі, як ви зрозуміли. Однією палеткою зроблю на правому оці мейк, другою палеткою, звісно, на лівому оці. Сьогодні буде два різних макіяжі. Ну, а що робити? Не бачу просто сенсу робити два окремих відео на ці палетки, бо вони дуже-дуже маленькі і з ними все тут зрозуміло. В якості бази я сьогодні буду використовувати консилер від Rimmel Multitasker. Консилер. У мене це відтінок 020 Fair. І так, поїхали на лівому оці. Я зроблю макіяж рожевою палеткою. Вона називається Neon Pink. Поїхали. Перший відтінок, який набираю на пензлик, ось такий лавандовий. Набираю його на пухнастий пензлик і закладаю у внутрішній куточок ока. В принципі, відтінок наслоюється добре, пігментація в нього досить непогана. І мені насправді дуже подобається такий лавандовий відтінок. Щось мені в останній момент захотілося зробити Hello Eye. Давно його не робила. Так, добре, давайте тоді робити Hello Eye. Так, розтушовую далі, накладаю далі, наслоюю. Ну, як ви бачите, відтінок доволі таки непоганий, наслоюється добре, мені, в принципі, поки що все подобається. Далі на такий плоскопухнастий пензель набираю дуже красивий відтінок бузочку такого. І, звісно, наношу його на внутрішній куточок ока. Я, якщо чесно, навіть не впізнаю тіні від Avelyn. Так, добре. І наношу на зовнішній куточок ока. Так, і такими залишками я проходжусь тут у своїй складочці. Такими залишками взагалі. Бо хочу, щоб той красивий лавандовий відтінок все ж таки був присутній. Ще хочу трішки так ніби притемнити макіяж на зовнішньому куточку ока ось таким відтіночком. Це така гнила вишенька чи щось таке подібне. Візьму такий маленький пензлик, наберу цей відтінок гнилої вишні. Надіюсь, що я не зіпсую весь макіяж, ну, точніше, частину макіяжу. Так, ну вже я розумію, що так, важко буде наслоювати тіні, затемняти, ну хоча б трішки, добре. Добре, не буду намагатись. Давайте набираю цей відтінок гнилої вишні, будемо так його називати, і наношу на нижнє повіко. У цього відтінка вже не така сильна пігментація, як хотілося би того, але дуже непогано. На плаский пензлик я хочу набрати ось такий наступний рожевий колір. Як ви бачите, я не змінюю пензлики, бо я економлю, бо в мене їх не дуже багато поки що. Так, і тут хочу трішки розтушувати цей відтінок гнилої вишеньки. Так, ну щось таке у мене вийшло. Далі я хочу взяти блискучки. Мені в око впадає одразу ось цей рожевий відтінок. Тому не можу я пройти мимо нього. Набираю на палець. Ось так він виглядає. Дуже яскравий, дуже соковитий, а весенньо такий елітній відтінок. І наношу його на центр верхньої повіки. Ой-ой-ой, я розумію, що наклей для глітеру це була би просто бомба. Скажімо так, що це не та яскравість, яку мені хотілося би.
не та яскравість сяєння, яку хотілося б, але непогано. І ще щось у мене тут відбувається незрозуміле у зовнішньому куточку ока. Дивіться, кудись просто відлітають фіолетові тіні. Потім я візьму ось цей відтіночок, це такий типу дохром. Він переливається із голубого такого в розовенький, але його 100% треба накладати на клей для глітеру. І додам трішки сюди, на центр. Так, о! Щоб додати чогось цікавого в цей макіяж. Добре, йдемо далі. Я набираю на палець наступний відтінок. Ось так він виглядає. І буду наносити його на нижнє повіко. І саме на внутрішній куточок. І на внутрішній куточок ока я наберу останню блискітку. Ось так вона виглядає. Дуже красивий такий відтіночок. Теж трішки дуохромний. Він такий як перла. Дуже-дуже красивий. Дуже мені подобається. Наношу його сюди. Тиць-тиць-тиць. Добре, потім все доведу до ладу. Давайте робити друге око. Знов таки я наношу консилер від Rimmel. Чого, до речі, його наношу? Тому що, я не пам'ятаю, можливо, в попередньому відео вже казали, він дуже схожий по своїм властивостям на Tarte Shape Tape. А зазвичай я наношу, в принципі, або Tarte Shape Tape, або базу P. Louise. Але бази P. Louise в мене немає, вона ще не доїхала. Та клята посилка, щоб їй було добре. Так, переходимо до цієї дикості просто. Навіть не уявляю, що робити. Бо деякі відтінки взагалі не хочеться чіпати. Бо знаєш, що то не буде працювати. В принципі. Добре, давайте почнемо з цього кислотного відтіночку. Розумію, що то взагалі нема сенсу, бо такі відтінки краще всього наносити на підложку. Як ми всі знаємо на моєму каналі. Але підложки в мене ніякої немає, тому буду наносити сюди. Тиць. Ну і ми бачимо, що це така бліда поганочка. Ну, тут взагалі нема сенсу наслоювати далі, бо це максимум, це реально максимум для таких відтінків. І давайте візьмемо ось такий зелений відтіночок. Наношу його наступним. І останній колір на верхнє повіко я візьму ось такий голубенький. І наношу повністю на зовнішній куточок ока. Щось мені не дуже подобається, як тут все виглядає, якщо чесно. Бо дуже все так нещасно виглядає. І голубий цей нещасний. Залишу, не буду вже чіпати, бо зараз почну біситися. Беру маленький пензлик, яким я набирала ту гнилу вишню. І тут такий подібний відтінок, в принципі, але більш фіолетовий такий. І наношу на нижнє повіко. Ну і, звісно, розтушую все рожевим відтінком. І у нас тут всього-навсього дві блискітки, помаранчева і така жовто-зелена. Лимонна, я би навіть сказала. Ось так вони виглядають і доволі насичено. Давайте ось цю жовто-зелену нанесу на верхню повіку. Ну а помаранчевий на нижню повіку. Ну і щось таке в мене вийшло, мені не дуже подобається взагалі-то праве око. Я надію, що зараз стрілки все змінять. Тож зараз з вами побачимось за декілька секунд. Завершила свій макіяж. Ось так все виглядає. Зараз я вам обов'язково розповім, що у мене на слизовій. Ну а поки що подивіться, як виглядає макіяж через деякий час.
На лівому оці, так, на лівому оці в мене синій олівець від Ейвелін, який називається, боже, як ти називаєшся тут? Varieté Gel Eyeliner Pencil. І другий ось такий бірюзового кольору на правому оці. Що я вам скажу щодо цих олівців? Синій олівець мені геть не подобається, реально геть не подобається. Я собі шукала тут в Польщі замінник олівцям Vivienne Sabot. Синій олівець від Vivienne Sabot мені подобається більше із-за того, що в нього сильніша пігментація, він тримається на слизовій набагато краще. Цей олівець, у нього така середня пігментація, так, його можна нібито наслоїти, але ви знаєте, скоріше очі вже повипадають, чим ви його будете наслоювати. Тож мені не дуже подобається. Ще я помітила, що на деяких клієнтах він злазить просто зі слизової, скільки б ви його не наслоювали, краще вже не знущатись. Просто над своїми очима забити собі і залишити його десь. А от бірюзовий олівчик мені подобається набагато-набагато більше. Вони обидва, в принципі, такі гелеві, м'якенькі, але в бірюзовому олівці більше пігменту. Він більш такий насичений, яскравий, красивий, дуже-дуже схожий на олівці від Vivienne Sabot. Звісно, я розумію, що цього бренду вже немає взагалі, мабуть, в Україні. Напишіть мені, будь ласка, дівчата. Тож є, в принципі, дуже-дуже крутий замінник від Ейвелін тепер. Стрілки я зробила теж лайнером від Ейвелін. Дуже мені він подобається. Повертаюсь вже другий раз до цього лайнеру. І на губах у мене, звісно, зараз замість олівця Ламель в відтінку 107 чи 07, у мене ось такий олівчик від П'єр Рене і теж у відтінку 07. Дуже обожнюю цей олівець, бо губи нереальні просто нереальні. Йдемо далі. Ой, ще, друзі, хочу просто поділитися з вами радісною новиною. До мене приїхала нарешті хоча б якась посилка, друга посилка, не перша. Перша ще їде, їде вона вже майже місяць, якщо не більше, але вже близько. Я надію, що, можливо, завтра я її вже отримаю. Приїхали мої улюблені, просто улюблені пудри, які я так чекала. Перше – це Hourglass, звісно. Боже, боже, як я рада, що вона приїхала. Відчуваю, що я її тут витрачу просто до останньої краплинки. І друга, яка до мене приїхала, це Laura Mercier. От ви знаєте, я зараз зрозуміла, що все ж таки я дуже-дуже задоволена цією пудрою. Вона чудова, вона прекрасна, вона так полірує, вона так шліфує мою шкіру, за що я їй зараз безмежно вдячна. На камері виглядає геть інакше шкіра, і, в принципі, в житті вона виглядає так, як я звикла. От реально так, як я звикла. Дуже мені не вистачало цих двох пудр. От я розумію, що не знаю, неважливо. Ось ця пудра, я її теж люблю, але от це не 100% замінник все ж таки пудри від Hourglass. Ну, ти, Валя, вирішила тут порівняти взагалі. Дві пудри, одна коштує майже $100, чи скільки вона коштує, $80 взагалі. І пудра, яка коштує десь там гривень 300. Так, Валя, молодець. Просто рада і дуже-дуже щаслива, що до мене нарешті вони приїхали, мої бубочки. Тож, давайте переходити до палеток. Зараз зроблю вам сводчі, щоб ви бачили, що у нас тут і як. Давайте першу покажу вам ось цю яскраву. Ось так виглядають всі матові відтінки. І ось так виглядають два сяючих відтінки. Одразу перейдемо до висновків щодо цієї палетки. Чесно вам скажу, я не в захваті. От вона мені просто не подобається. По-перше, мені не подобається пігментація. Я розумію, що в бюджетному бренді можна не чекати якоїсь шаленої пігментації, скажімо так, чогось такого, але, ну, все одно, нема сенсу, бо як на мене, тут три кольори. Я маю на увазі ось цей середній ряд.
Ну, це просто марнотратство, три кольори, які не так добре працюють, мені не подобається реально. Голубий дуже брудний, він якось виглядає брудно, можливо, на якійсь білій базі, звісно, на якійсь білій підложці. Це буде виглядати набагато краще. Але так, якщо ви робите просто собі якийсь повсякденний макіяж, чи, я не знаю, просто літній макіяж, то це буде виглядати, ну, справді, дуже брудно, судячи з того, що я ще й нанесла собі консилер, то він змішується разом із голубим відтінком і дає, звісно, брудненький трішки такий відтінок, але я й... Ну, якось на нього дивлюся в палеці і не можу сказати, що це якийсь дуже-дуже чистий голубий. Ну, от він мені якось не подобається, реально. Щось в ньому таке сіре, але присутнє. Ну, і ці два кольори, зелений і кислотний жовтий, це 100% краще наносити все ж таки на підложку, на щось таке яскраве. Тому, якщо хочете побавитись, наприклад, і боїтесь купувати великі палетки з такими кольорами, то, в принципі, можна спробувати. Але я не в захваті. От, чесно вам скажу, від цієї палетки я не в захваті. Може, я дуже багато вимагаю від цієї палетки, не знаю, розумію теж це все, бо я Галя Баловина така собі, але... Ну, от не бачу просто сенсу. Коли торкалась, робила свочі на ось цей колір, то він досить такий сухий, досить неприємний. І знову-таки в ньому не вистачає насиченості. І пігментації не вистачає, і насиченості якоїсь не вистачає. Це взагалі проблема цих двох палеток. Але пам'ятаємо, що це знову-таки бюджетний бренд, тому можна, в принципі, цю насиченість якусь... Ну, не виправдати, а так пробачити, скажімо так. І давайте покажу тепер другу рожеву палетку. Ось так виглядають матові з рожевої палетки. І ось такі свочі на блискітки. І, друзі, якщо що, то я знімаю на світлі денному, в мене немає взагалі тут жодної лампи, софтбоксу і так далі, тому я зараз сиджу просто перед вікном, і ви можете бачити, як це все виглядає в такому денному світлі. Ну що, переходимо до цієї рожевої палетки, яка мені сподобалась набагато більше, і, о диво, працювати з нею, в принципі, було легко. Так, вона, звісно, зі своїми недоліками, але що поробиш, немає ідеальної палетки в цьому світі. Щодо матових в рожевій палетці, то мені подобається пігментація, мені подобається, що це ще пристойно виглядає, досить непогано. Так, є питання в мене до особливо ось цього кольору, але не у всіх палетках, навіть дорогих, ось ці кольори адекватно себе ведуть. Наприклад, взяти хоча б ту ж саму Huda Beauty, вибачте мене, у неї є такі кольори, які ведуть себе не дуже добре. Тому, скажімо так, можна пробачити, в принципі, цій палетці цей колір в кінці кінців. В ньому не вистачає просто насиченості. Він такий трішки прозорий, не вистачає пігментації трішки, але я думаю, що це невелика біда. Інші кольори матові працюють просто супер, все дуже легко тушується, дуже легко наслоюється, виглядається все, в принципі, пристойно. Можна вийти в світ, скажімо так. Щодо сяючих відтінків, то мені, в принципі, тут щось теж сподобалось, щось ні. Мені сподобались три відтінки. Перший ось цей такий відтінок, хайлайтеру, скажімо так. Потім ось цей рожевий і ось цей дуохромчик такий. Це такі блискітки, які здатні замилюватись. Реально дуже замилюються, особливо ось цей відтінок дуже-дуже замилюється. Він такий більш твердуватий, бо ось ці дуже м'які. Вони такі, знаєте, от трішки мучнисті, відчувається, що це стара така формула або така бюджетна формула цих блискіток. Я думаю, що ви мене зрозуміли.
Надію, що ви мене зрозуміли, що це за текстура. Але знову ж таки, дивлячись на те, що це бюджетні тіні, то можна пробачити. Ще й дякую, що це фіолетова та рожева гамма. Ось цей, він такий більш нещасний трішки, він мені не так сподобався, м'якенький, він не так сяє, це такий ніби сатин. Тому, окей, може і таке повинно бути, не всі ж люблять блистіти і сяяти просто за 300 кілометрів. Тому ця палетка мені сподобалась набагато більше. Користуюсь, в принципі, із задоволенням цією палеткою. Валюха з минулого забула вам сказати, що ці тіні, що рожева палетка, що друга палетка, протягом дня блякнуть. І, в принципі, так трішки кудись зникають. Так, це такий ще один недолік. Тому, якщо ви шукаєте щось таке бюджетне, рожеве або фіолетове, то зверніть свою увагу, дуже непогана палетка. Що ж, друзі, я надіюсь, що вам сподобався цей огляд. Надіюсь, що вам було приємно подивитися на макіяжі, хоча мені не подобається це кляте праве око, взагалі воно мені не подобається. Сьогодні щось не те пішло. Добре, неважливо. Що ж, друзі, якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, пишіть ваші коментарі. Якщо ви щось пробували з цих продуктів, які я сьогодні використовувала, то обов'язково пишіть ваші відгуки в коментарях. Давайте там з вами спілкуватися. Ну, а в мене все. Якщо ви новенькі на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь. Я буду дуже рада новим друзям. Ну і, друзі, вже така невеличка традиція. Хочу, як завжди, сказати слава Україні, слава нашим героям. І пам'ятайте, що з кожним днем ми стаємо все ближче і ближче до нашої перемоги. Всіх цілую, обіймаю. До побачення.